В асортименті блоків живлення, корпусів та систем охолодження на нашому ринку з'явився цілий ряд пристроїв від бренду AZA. Він був створений тайванською компанією Link World Electronic задля досягнення наступних цілей. Ми прагнемо розширити межі неможливого. Ми тут для створення інтригуючих продуктів та захопливого бренду. Звучить сміливо, правда ж? І справді, попри доступну вартість, дані пристрої мають унікальний вигляд та функціонал. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся. Сміливість нескладно помітити навіть при побіжному погляді на бронзовий 650-ваттний блок живлення AZA PSAZ 650 Вт ARGB з цінником близько 2000 гривень, тобто до $50. Дешево і сердито, а що всередині? Давайте дізнаємося. Коробка пристрою повністю англомовна і створювалася конкретно під дану модель. Разом із блоком живлення до комплекту поклали усі необхідні аксесуари: кабель живлення, гвинти, набір одноразових стяжок та інструкцію користувача. Блок живлення AZA PSAZ 650 Вт ARGB отримав трішки видовжений 160 мм корпус та 120 мм напівпрозорий вентилятор. Оригінальний штрих – вентиляційні отвори виходять за межі вентилятора і зроблені у вигляді смужок. Тил тут вже більш звичний. Втім, крім роз'єму живлення та вимикача, наявна ще одна кнопка. Якщо хтось подумав про увімкнення гібридного режиму роботи вентилятора, то напис RGB Lighting вносить цілковиту ясність у її призначення. Так, вона дозволяє обрати один із попередньо встановлених режимів: зміна кольорів у різних напрямах, плавне переливання, пульсація, обертання і так далі. Можна і вимкнути підсвітку. Також завдяки наявності відповідних конекторів доступна синхронізація світіння з материнськими платами найбільш відомих виробників. Оформлення ж боковин дозволяє безпомилково визначити виробника, і цьому сприяють не лише написи. Так, близько третини площі стінок займають отвори. Їхня ціль така ж, як і у верхніх прорізів – не перешкоджати світлу від вентилятора досягати очей користувача. Тепер про технічні характеристики. Потужність по лінії плюс 12 вольт становить 648 Вт, тобто майже відповідає номінальній. Струм кожного з молодших каналів невеликий, лише 15 А, тоді як загальна їх потужність – 100 Вт. Також наявний бронзовий сертифікат, проте у нашому випадку це 80 плюс 230 вольт через більш вузький діапазон вхідних напруг. Всі кабелі у джерела виходять безпосередньо з корпусу пристрою і мають звичний калібр 18 AWG. Більшість із них пласкі, лише 20+4 контактний ATX набраний із круглих елементів з нейлоновим оплетенням. Живити материнську плату пропонує лише один 4+4 контактний ATX 12V. Для під'єднання відеокарт передбачена пара 6+2 контактних PCIe на спільному кабелі. А ще тут є 8 периферійних роз'ємів. Такий набір цілком відповідає вартості пристрою і потребам більшості користувачів із невеликим бюджетом для збірки ПК. Але дещо засмучує невелика довжина кабелів, через що їх може бути непросто укладати за піддоном. Ну а тепер про те, що всередині. 120-мм вентилятор виконує ще й одну із ключових естетичних функцій. А ось знайти його специфікацію не вдалося. В охолодженні йому допомагають два чималих радіатори, по одному в первинному та вторинному колах. Спробуємо роздивитися деталі. EMI-фільтр включає у себе X та Y конденсатори, пару котушок, плавкий запобіжник і навіть варистор. Тут видно й 10-амперну діодну збірку GBU1006, яка у версії для напруг 230 вольт позбавлена додаткового охолодження. Вздовж краю плати розпаяний дросель та пара силових елементів вузла APFC, а також терморезистор з реле для обмеження пускового струму. Із силових елементів нам вдалося роздивитися лише діод Шоткі, який представлений рішенням від тайванської Lite-On Semiconductor. Високотемпературний електроліт теж родом із Тайваню. Елемент від Eltec має ємність 270 мікрофарад.
Відверто кажучи, цього значення малувато для 650 ватника. Зазвичай в пристроях такої потужності стоять конденсатори ємністю 330 мікрофарад і більше. В цілому компонування нагадує таке у більшості недорогих блоків живлення, за винятком одного аспекту. Замість звичної групової стабілізації вихідних напруг, де для каналів плюс 5 вольт і плюс 12 вольт використовується спільний дросель, використовується роздільна стабілізація з окремими котушками для кожної лінії живлення. Це має позитивно відобразитися на стабільності вихідних показників, що ми обов'язково перевіримо. Поруч із дроселями розпаяні електролітичні конденсатори вузла фільтрації. В цьому випадку це високотемпературні Cheng X із Китаю. Що ж до реалізованих тут захистів, то у списку їх 5. Наявність захисту від перевантаження за струмом кожного каналу в бюджетному блоку живлення приємно дивує, тоді як захист від перегрівання залишається привілеєм більш дорогих рішень. Що ж, переходимо від теорії до практики. Нагадаємо, що стандарт ATX 12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Зрештою, під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Усі канали вписалися в допустимі рамки, а найбільш навантажена лінія плюс 12 вольт виявилася мало не еталоном стабільності. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. Як показали тести, пульсації на лініях плюс 3,3 та плюс 12 вольт цілком у межах норми. Переходимо до стану чергової лінії живлення. Напруга на ній коливається в межах від 5,05 до 4,95 вольта. Тобто всього лиш плюс-мінус 1%, при все тій же нормі плюс-мінус 5%. Модуль APFC відпрацьовує на відмінно. При споживанні потужності 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,92, а максимальне значення було на рівні 0,98. Тепер переходимо до енергоефективності. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для бронзового сертифіката 85, 88 і 85% відповідно. Що ж до системи охолодження, то до навантаження 300 Вт вентилятор працює дуже тихо при 760-830 обертах на хвилину. На відрізку від 300 до 400 Вт його швидкість зростає більше ніж удвічі, а шум досягає відносно комфортного рівня нижче за середній. Далі при 400 Вт і вище вже маємо 1900-2000 обертів на хвилину, а звук від вентилятора відчувається як середній. Хоча при навантаженні понад 400 Вт блок живлення не можна назвати тихим, це не дуже допомогло впоратися з нагріванням. З одного боку, після 15 хвилин 580 ваттного навантаження головний трансформатор нагрівся до 86 градусів, що є непоганим значенням. З іншого боку, антирекордсменом став дросель каналу плюс 12 вольт, температура якого склала 91 градус. Закономірно, що він підігріватиме і розташовані поруч фільтрувальні конденсатори, які і так не відрізняються високою якістю. Тому ми радимо не навантажувати даний пристрій більше 500 Вт. Фінальне випробовування ми провели на реальній досить потужній системі з процесором Intel Core i7 та 285-ваттною відеокартою GeForce RTX 4070 Ti. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Отримані результати досить хороші, в чому не останню роль зіграла роздільна стабілізація напруг. Як бачимо, зміна навантаження не особливо позначається на відхиленнях їх значень. Все цілком у межах норми, а про просідання нижче номіналів немає й мови. І якщо пристрою по зубах запропонована конфігурація, то систему з Core i5 чи Ryzen 5 та відеокарту на зразок RTX 4060 Ti або RX 7600 XT він також зможе заживити без проблем. А саме джерело при цьому буде куди комфортнішим з точки зору акустики.
Мало того, що блок живлення AZA PSAZ 650 Вт ARGB є одним із найдоступніших бронзових 650 ватників, то це ще й найдешевший пристрій з RGB підсвічуванням. До слова, тут передбачено цілий ряд попередньо встановлених статичних і динамічних режимів світіння, а також можливість синхронізації з материнськими платами відомих виробників. Щоб підсвітка була максимально яскравою, в корпусі блока живлення наявні додаткові отвори. Крім того, виробник подбав про такі приємні бонуси, як чорні кабелі шлейфи, вхідний конденсатор родом із Тайваню, повний набір елементів вхідного фільтру та базові захисти. Більше того, в даному пристрої використовується роздільна стабілізація напруг, що позитивно вплинуло на вихідні показники. Все ж закономірно, що економія дала про себе знати. Так, маємо невелику ємність вхідного конденсатора, всі інші електроліти вже виготовлені у Китаї, а вентилятор при навантаженні понад 400 Вт розганяється до 1900-2000 обертів на хвилину. Втім, більше всього засмутило високе нагрівання дроселя каналу плюс 12 вольт, який до того ж підігріває розташовані поруч конденсатори. Тому у випадку з AZA PSAZ 650 Вт ARGB ми радимо розглядати його для конфігурацій з енергоспоживанням найбільше 500, максимум 530 Вт. Ну а ви згодні з нашими висновками? Тільки не забувайте, що RGB то плюс 15 FPS. На цьому все. З вас вподобайка, коментар, підписка, поширення. З нас нові відео. Все буде Україна!